Друзі, всім привіт! На зв'язку магазин «Музикант Укр» і наша поки що не постійна рубрика «Поради від музиканта». Ситуація наступна. Якщо ваша дитина, наприклад, хоче навчитися грати на гітарі, і це має бути, там, наприклад, комунальний заклад, музична школа, чи приватна школа, чи то просто хоче навчитися вдома грати, дуже частим питанням є саме розмір інструменту. Як правило, для початківців і дітей бувають такі розміри, як половинка, три чверті і цілий інструмент. Що ми можемо сказати по даному питанню? Якщо, наприклад, зріст вашої дитини або комплекція дозволяє брати вже повнорозмірний інструмент, то беріть його і не заморочуйтеся. В інших випадках треба підбирати вже трьохчетвертний або половинку. Це все напряму залежить не від віку і досвіду того, хто буде грати, а саме від комплекції. В першу чергу. От. За всіми іншими нюансами, питаннями приходьте в магазин «Музикант Укр», отримуйте якісну консультацію. Всім па-па!